Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 1572 жителів Одеської області, з них 696 – одеситів. Зареєстровано 17 нових випадків COVID-19 у дітей, вони перебувають на амбулаторному лікуванні. За останню добу 28 осіб померло. Втім, побороти недугу вдалося 426 громадянам. Остання доба не минулася без інцидентів. 9 листопада близько 7 години вечора через аварію на підстанції Чумка без світла залишилося ковід-відділення єврейської лікарні. На щастя, ніхто з пацієнтів не постраждав, оскільки апарати ШВЛ продовжили працювати в автономному режимі, а лікарню вчасно перемкнули до іншої підстанції. Зазначу, що у регіоні триває вакцинація. За останню добу перше щеплення отримали 6139 жителів Одеської області, а другу дозу – понад 7000 одеситів. Всього з початку вакцинальної кампанії завершили імунізацію більше 450 тисяч людей.